Наративи Олексія Арестовича наразі повністю змінилися. Він висловлюється проти влади, ба більше, він принижує Україну і українців. В останньому інтерв'ю, наприклад, сказав, що українці гірші за росіян. Я зрозумів, чому вони так хватаються за український язик. Тому що вони взагалі вже нічим не відрізняються від Путіна, від росіян, від російських практик, крім язика. Це єдине, що їх відрізняє. Посмотреть, что творится по смерти Навального, так мы давно уже стали россиянами, если не хуже. Потому что у нас еще хуторская примесь есть. У них такая имперская, а у нас хуторская. Я не знаю, что противнее. Про феномен Арестовича будемо говорити далі із політтехнологом. Олег Пастернак уже долучається до нашого ефіру. Мої вітання, пане Олеже, доброго ранку чи доброго дня уже. Доброго дня. Ви можете пояснити, як взагалі так відбувається? Людина, яка висловлюється настільки радикально, несе за собою купу хейту, спокійно виїжджає до Сполучених Штатів Америки, ні в кого до нього немає питань, і він продовжує там вести свою діяльність і висловлюватися неоднозначно на рахунок України і українців. Чому так відбувається? Ну, давайте так. Арестович, ймовірніше за все, не міг би так просто виїхати з України без сприяння органів влади. Ну, якщо б він підробив би документи, то це вмить використали проти нього і з'явилась би кримінальна справа як мінімум. Ну, оскільки він фактично є начебто зараз незручним політичним опонентом влади. Для того, щоб зрозуміти, чому зараз Арестович таке говорить, пропоную розглянути два висхідних дуже важливих пункти. Перший. У Арестовича зараз вражаючий рівень антидовіри в Україні. Ну, якщо брати лютневе опитування КНІС, це приблизно 78% недовіри, за їх даними. Ну, просто скажу, що якщо Порошенко, там, Тимошенко чи Бойко йшли до свого антирейтингу роками, то Арестович просто показав майстер-клас фатального швидкої еволюції від народного заспокійливого до, м'яко кажучи, коментатора з низькою українською відповідальністю, якщо так можна висловитися. Тому я думаю, що я не впевнений, що зараз актуальне питання, наприклад, питання ним окремо якогось політичного проєкту, бо враховуючи такий рівень градусу, який зараз Арестович демонструє у своїх коментарях, йому навряд чи щось світить в Україні з точки зору політичних перспектив. Але що ж тут відбувається? Да? За останній рік помітно, що Арестович надзвичайно сильно підвищив свою популярність в російському сегменті користувачів соціальних мереж. Він його прям притягли до російського інтелектуального середовища. Туди його засовують і ліберальні коментатори, і різні блогери тощо. І от компліментарні щодо росіян формулювання, і такий наростаючий песимізм щодо української перемоги, вони говорять про те, що він дуже хоче попасти в тренди інтернет-обговорень Російської Федерації. І він в них попадає. Арестовича почали, до речі, активно цитувати Z-пабліки, різні телеграм-канали, пов'язані з Кремлем і не тільки з Кремлем. Тому є думка, що зараз він може бути корисним для розширення операції впливу на російську аудиторію, зокрема в потрібний час. Для цього треба перебувати, як ви розумієте, якраз не в Україні, бо інакше це б'є по його перспективі виходу на російський інформаційний ринок, вибачте за таке. Пане Олеже, а наскільки ця історія є небезпечною для України? Ну, тому що наративи він поширює, які точно, знаєте, є не тими, які грають на руку України. До прикладу, я от днями побачила французький журнал, який називається «Paris Match», і там одна із статей присвячена повністю Олексію Арестовичу, де беруть в нього інтерв'ю. Він каже про те, що в нього там 29% підтримки в українському суспільстві. Ну, з цим довго можна сперечатися, але тим не менше. Заголовок дуже небезпечний цієї статті. Українець, що хоче переговорів з Москвою. От мене ці речі бентежать.
Давайте так. Я думаю, що Арістович – це про більш складне рефлексивне управління інформаційними процесами, ніж ми звикли. Я не бачу прямої небезпеки таких заяв для України, враховуючи рівень недовіри до нього зараз в українському суспільстві. Повірте, він просто вражаючий. В порівнянні навіть з тими українськими політиками, до яких всі ми звикли. Єдина небезпека, яку він може становити, він надто спокуслива персона, щоб його могли використати іноземні спецслужби. Причому я по іноземні спецслужби маю на увазі не лише російські. Через, знаєте, амплуа такої скандальної політичної ванги, чи там тренажера для непопулярних ідей, то Арістовича можуть використати якраз для того, щоб заряджати потрібні меседжі в українське політичне поле. Поки один із цих меседжів може бути «давайте домовлятися», тому що Путін каже «давайте домовлятися», а тут Арістович, який працює на західну аудиторію, зараз перебуває на Заході, каже «ну так, а чому ні?». Всі хочуть так, миру, давайте. І таким чином можна, наприклад, послаблювати підтримку зброєю нашої держави? Звісно, і певний виклик для цього України є. Але того, що я от проаналізував, да, бо я як політехнолог, я змушений постійно копатися в цьому, в цій різних меседж-боксах. Дивіться, Арістович зараз впроваджує дуже свідомо антизахідний наратив. Він збиває оцей оптимізм щодо успіхів України воєнних. Навіть починає піднімати тему нелегітимності президента після завершення першого строку. Намагається натякнути на поступове схиляння української влади до поступок. Згадує Стамбульську угоду. Да? Впроваджує тезу, до речі, ви якраз її процитували, що українці нічим не відрізняються від росіян, може навіть гірші за них. От оці всі ідеї, вони же в українському просторі взагалі не приживуться, але вони гарно приживаються в російському просторі. Вони ідеально підходять до настроїв певної частини росіян, які б хотіли, наприклад, поступового завершення війни, але зі збереженням окупованих територій та обличчя на світовій арені. Тобто, моя думка наступна. Арістович є людиною, яка зараз використовується певними, скажімо так, групами задля здійснення потенційного розширення операції впливу на російську територію. Але враховуючи фігуру цієї персони, да, звісно, є певна небезпека і для української інформаційної безпеки. Це правда. Говорити треба очевидні речі. Єдине питання, яке залишається поки відкритим, наскільки Арістович погоджений з українською владою. Отут я, на жаль, можу дуже багато різних домислів і різних тлумачень. Пане Олеже, буквально на завершення хвилинку. Українців є ген свободи, війна це прекрасно показала, але вона ще й показала, що ми надзвичайно довірливі, ну, в принципі, як 30 років нашої історії. Коли ми врешті отримаємо ось цю, знаєте, вакцину чи прививку від цієї довірливості, для цього, аби не вестися на ось це інфоциганство, яким, ну, правда, ми, українське суспільство страждає? Я вам хочу сказати, що враховуючи популярність Трампа в США, чи популярність Марін Ле Пен у Франції, чи Сари Вагенкнехт в Німеччині, я вам хочу сказати, що українці не найбільша довірлива нація в усьому світі. Українців навпаки, мені здається, величезний потужний ресурс критичного мислення. Просто іноді в якісь емоційні, серйозні виклики, в складні ситуації з точки зору функціонування масової психіки і соціальної психології, ну, людина не може не без довіри, людина хоче якоїсь інтерпретації подій. В наших цілях, щоб ця інтерпретація була абсолютно коректною, правдивою і максимально справедливою по відношенню до історичного моменту. Ну, на жаль, не всі блогери, експерти, аналітики це розуміють.